Пане Олександр, ви підписали контракт зі Збройними силами України ще до повномасштабного вторгнення. Яка у вас була мотивація? Я не знаю, коли це почалось. У мене тривалий шматок мого життя. От було відчуття, що рано чи пізно мені доведеться переживати от справді велику глобальну війну от такого масштабу, яку ми зараз переживаємо. І це було пов'язано в тому числі і з тим, що я багато цікавився історією, і я розумів, що не може от Росія, я знав, що це буде війна з Росією, не може Росія отак от просто дати можливість Україні жити, розвиватися як незалежній державі. Просто я занадто багато історичних книжок, в тому числі не художніх, а якихось там публіцистичних або там науково-популярних прочитав. Я розумів, що так просто це все не відбудеться, не обійдеться лише тільки гібридною війною, рано чи пізно вони це зроблять. І в мене оце відчуття було, і от коли вже всі ознаки того, що воно наближається, вже просто були не то, що на поверхні, це вже було написано там неоновими літерами на кожному там перехресті. Я розумів, що треба щось робити. І що робити? Щоб отримати відповіді на ці питання, я і вирішив піти в територіальну оборону. Мені здавалося, що це для мене прийнятний варіант. Мені тоді здавалося, що для якогось там контракту повноцінного зі Збройними силами України я вже занадто старий і недостатньо підготовлений. Я думав, от ТРО по своїй концепції – це те, що мені підходить. Я людина вмотивована, я людина, в принципі, більш-менш в нормальному фізичному і розумовому стані. Я людина з певним життєвим досвідом. Щось там, якусь літературу я читав багато, але практичних навичок в мене було недостатньо. От мені здалося, що ТРО – це те, що мені близько, зрозуміло. Єдине, що я, правду кажучи, не думав, що москалі полізуть уже прямо в лютому. Це з моєї точки зору, там, з моєї логічної позиції, здавалося, який лютий? Лютий – це ж останній місяць зими, вже ось-ось почнеться весна, це ж все розкваситься, це важко буде… Зовсім нелогічно. Важко буде воювати. Оборонятися ще більш-менш нормально, а нападати взагалі, коли це все розповзається, абсолютно нелогічно. Я думав, що кінець весни, початок літа більш ймовірний час. І от я думав, в мене є кілька місяців для того, щоб підготуватися. Пройти якусь підготовку, якісь там злагодження, щось навчитися, якісь розуміння. Знову ж таки, я почав шукати Луцьку тероборону значно раніше, ніж я в неї потрапив. Справа в тому, що вона ще не існувала, принаймні в реальному варіанті. Вона, по-моєму, почала з'являтися тільки десь наприкінці 21-го року. А інформацію про те, що вона дійсно є і куди звертатися, щоб туди потрапити, я отримав тільки наприкінці січня 22-го вже року. Тобто, фактично, там між моментом, коли я дізнався, де шукати ту тероборону, і між моментом, коли я туди вже прийшов записуватися, пройшло кілька днів буквально. Так що для мене це було просто логічним варіантом відповіді на питання, а що робити. І тоді, до речі, коли я оприлюднив, я ж, знову ж таки, ще не зорієнтувався в ситуації, я думав, раз я підписав контракт, і мені видали особову справу, щоб я її, попросили просто, щоб я вже завіз безпосередньо в батальйон. І я сфоткався, я спитав дозвол, можна сфоткатись? Та, звісно, там військовий комісар сказав, та, звісно, навіть треба, нам же ж треба популяризувати. Я сфоткався, написав цей пост, і до мене вже тоді офіційно звернулися представники тероборони вже загальноукраїнської, чи не міг би я погодитися давати інтерв'ю на тему, чому я там прийняв таке рішення, тобто про свою мотивацію, аргументацію. І я тоді давав кілька інтерв'ю на їхнє прохання, бо я дуже не хотів на цій темі піаритися, правду кажу. Але попросили це робити, щоб не мене піарити, а піарити тероборону
І, ну, в принципі, я досі вважаю, що це дуже важливий компонент нашої оборони. Шкода тільки, що трошки запізно ми почали її формувати. Якби вона ще була краще підготовленою на момент початку цього повномасштабного вторгнення, mm-hmm. то москалям з нами ще важче було би. Так от, в той період я дав кілька інтерв'ю, от якраз mm-hmm. от між моментом, коли я підписав, і між першими прильотами ракетними. От я дав кілька інтерв'ю, і я в цих інтерв'ю постійно казав, що якщо у вас виникає питання, що робити, то тут ви можете отримати відповіді. Тому що я був впевнений, що як тільки щось станеться, я по тривозі зриваюсь, і я вже знаю, куди мені прийти, де мені бути, в який час мені бути, що мені треба мати з собою. Єдине, що трошки не вистачило часу, щоб я повноцінно до цього mm-hmm. підготувався, щоб я дійсно встиг пройти якісь вишколи. Якщо вже спираючись на досвід і повернутися в той час, ви б зробили так само? Або був би якийсь інший план дій? А як далеко ми можемо відкотитися назад? Давайте на 15 років. Основні проблеми, з якими я зіштовхнувся в Збройних силах України. Угу. Так. Недостатній рівень фізичної підготовки. Недостатній рівень теоретичної підготовки. Угу. Тому якби була можливість відкотити все назад, то я би почав більш активно приділяти увагу цим двом підготовкам. Угу. І теоретичні, і практичні, фізичні в тому числі. От. І це я зараз раджу робити всім, хто ще досі не в Збройних силах України. Рано чи пізно може таке статися, що вам доведеться стати частиною Збройних сил України. Тому раджу завчасно подбати про свою фізичну форму і хоча б мінімальну теоретичну підготовку. А ще краще пройти якісь хороші курси. Зараз є дуже багато класних курсів від класних інструкторів. Не тих, які вже стали мемами, а дуже легко можна знайти дійсно варті уваги, авторитетні, підтверджені багатьма уже там фахівцями якісні курси. От я би радив ці курси проходити, і фізична підготовка. Фізична mm-hmm. підготовка – це дуже важливе. Найгірше те, що я все це розумів і раніше, але я завжди давав собі можливість відкласти все на потім, і це відкладалося. Я часом брався за щось, я там часом навіть якісь там пробував мінімальні курси пройти угу. випадково чи цілеспрямовано, але потім це там я читав там або купував там навіть відповідну літературу. Угу. Якби мав змогу відкритися назад, то я от на ці два фактори найбільше звернув би уваги. Ви якось розповідали, що проходили навчання в Латвії. Це був дуже крутий курс. Крутий настільки, що ти проклинав усе на світі, коли там проходив його, і думав, на що мені це треба? І крутий по відчуттю, коли ти нарешті прийшов, отримав свідоцтво про проходження угу. цього курсу, і ти такий, мало того, що ти це зміг, ти такий їдеш додому, такий думаєш, скільки користі я тепер зможу принести своїй країні, своїм Збройним силам України з новими знаннями, з новими вміннями. Яку спеціальність ви там опанували? Я опанував спеціальність командир відділення легкої піхоти. Що для вас виявилося найскладнішим під час навчання? Вимушені були там спілкуватися не між собою, а з інструкторами російської мови. Тому ага. що інструктори володіли англійською і російською, але ага. з наших англійську далеко не всі добре розуміють, я в тому числі. Доводилося спілкуватися російською ще й тому, що, як я розумію, інструктори, а вони переважно всі не дуже добре володіли російською, угу. намагалися підвищити свій рівень угу. Володіння російською мовою, тому що Росія для них потенційний ворог. Може, навіть не потенційний, просто вони ще не беруть безпосередньо участь в бойових діях. Але от навіть в ті моменти, коли ми там пропонували угу. інструктору там, чи перейти там на англійську, чи допомогти якось там в адаптації матеріалу. Він казав, ні, давайте я сам, мені треба вчити мову також. Наскільки важлива присутність публічних людей в Збройних силах України? Публічні люди в Збройних силах України важливі так само, як всі інші люди. Я думаю, що присутність
назвімо їх публічними, та присутність публічних людей в Збройних силах України має кілька аспектів. Для когось це приклад для наслідування, для тих людей, які там перебувають поки що в цивільному статусі і вагаються, чи зголошуватися до Збройних сил України, чи ні. Ну, це додатковий фактор мотивації для тих, хто в цивільному житті поки що. Але це і дуже хороший мотиваційний фактор для тих людей, які вже перебувають в Збройних силах України, тому що вони бачать, що Збройні сили України – це не армія якоїсь частини українського народу, а армія всього народу. Тому що в кожний підрозділ ти прийдеш, ти там знайдеш людей, які в цивільному житті займалися дуже різними справами і мають дуже різні там професії. Там, якщо взяти наш підрозділ, то в нас там є і колишні там чи діючі депутати, і якісь там державні чиновники, і бізнесмени. У нас там є керівники великих підприємств. У нас там є люди різних спеціальностей і напрямків, рівня матеріального забезпечення. Тобто, коли ти серед цих людей ще бачиш людину публічну, яку там ти знаєш, там чи по телевізору, там чи по радіо бачив, чи десь в інтернеті бачив, то це просто тобі допомагає переконатися в тому, що Збройні сили України – це для всіх. Це частина всього українського народу, а не, там, скажімо, якоїсь найменш захищеної частини українського народу. Що за цей рік вас найбільше вразило в Збройних силах України? Найбільше вражає те, наскільки при всіх внутрішніх проблемах, недоліках, некомпетентності багатьох людей, застарілості процесів, процедури і так далі, ми все ж таки виявляємося доволі прогресивною та ефективною структурою. Мені здається, що Збройні сили України використовують лише невеличку частину свого потенціалу наявного. І от мені з одного боку дивно, як використовуючи таку невеличку частину свого потенціалу, ми все-таки виявляємося ефективними, з одного боку. А з іншого боку, ну, рано чи пізно ці недоліки мусять бути викоріненими. Це питання майбутнього і Збройних сил України, і держави. От, і я бачу, що процеси по викоріненню цих от негативних явищ і внутрішніх проблем, вони відбуваються. Та. І рано чи пізно ми цього всього позбудемося. І от мені просто страшно уявити, якою силою ми станемо, коли це все буде виправлено на краще. Яку пораду ви б могли дати цивільним людям в тилу? Війна сама по собі не закінчиться. Її можемо закінчити тільки ми. І ми її можемо закінчити не переговорами, не проханнями про мир, не закликами до миру, а тільки силою. Перемогою. Перемогою однозначною і остаточною, незаперечною. От тільки перемога – це фактор миру. І якщо ми хочемо миру, ми маємо прагнути перемоги. А ця перемога сама по собі не станеться. Збройні сили України без підтримки народу, без активного резерву не здатні отримати цю перемогу, тому що, трошки відійду від теми, та? Мій товариш, який пішов добровольцем в Збройні сили України на самому початку повномасштабного вторгнення, переповідає мені такий діалог. Ти уявляєш, там нашого спільного знайомого десь там на блокпості затримали і вручили йому повістку. Як так можна? Таке, ну, типу, а що тут такого? Ну, типу, ми всі громадяни України, у нас біда, у нас війна, нам треба Україну захищати. Це не трагедія, це почесно, що ти отримав повістку. Значить, ти маєш можливість стати частиною Збройних сил України і захищати свою батьківщину. Ну так слухай, але ця людина не хоче йти. Типу так, а, ну добре, не хоче, але мусить. Або ти громадянин цієї країни і ти за цю країну борешся, або просто переглянь своє ставлення до громадянства і відмовся від нього, і знайди якийсь там інструмент,
стати частиною якоїсь іншої країни. Тоді, можливо, до тебе не буде запитань. Але чому громадяни інших країн мають приїжджати і воювати за нас? Тому що вони розуміють, що питання тут не тільки навіть в виживанні mm-hmm. нашої країни. Це загально небезпека для всього світу. Це імперія зла. Це корінь багатьох проблем, які існують в світі вже багато-багато століть. От. І чому ти... Ну, але все ж таки, ну, типу, людина не хоче так. Ну, так, добре, ця людина не хоче. А я і мої побратими, які вже більше року в Збройних силах України, багато хто там весь цей час перебувають або в зоні бойових дій, mm-hmm. або в зонах наближених до бойових дій. Чому ми всі маємо, а ти не маєш? Чому ти маєш боятися? Ну, так, ви ж пішли добровольцями. Ну так, ми пішли добровольцями, тому що це наш обов'язок, тому що це наша країна, тому що ми хочемо захищати свою країну, свій народ, свої сім'ї, своє життя. Угу. Те, яким ми хочемо жити. Ми мусимо його захищати. Чому одні мають це робити, а інші не повинні це робити? Чому люди, які вже більше року в Збройних силах України, не можуть мати навіть надію на те, що знайдеться достатня кількість людей, які прийдуть їм на зміну, коли просто прийде вже там моральне, фізичне виснаження. Всі хочуть ротації, всі хочуть відпочинку, всі хочуть цивільне життя. Тому не можна оце, от, а ну все, впоратися, не можна от приймати для себе нікому з нас, угу. тому що це відтягує цей момент, коли настане мир. Навпаки, я не заперечую, ні в якому разі, я не заперечую право кожної людини жити там повноцінним життям, працювати, займатися улюбленою справою, розважатися, відпочивати. Ні в якому разі, я не заперечую це право. Але ніколи не можна розслаблятися настільки, щоб забути про те, що триває війна і вона не закінчиться, поки ми не переможемо. І оце важливо. Як має звучати справжня українська музика? Давайте почнемо з другого. Сучасна українська музика має виглядати максимально різноманітно і, по можливості, якомога більш масово. Угу. Тобто, чим більше дуже різної, різних стилів, напрямків, формів, змістів української музики, українських пісень буде існувати, тим краще, на мою думку.